наступної теми. І що хочемо сказати? Що Нацрада з питань телебачення та радіомовлення залишила без цифрової ліцензії телеканал 112 «Україна», увага, нехта. Отже, колеги, прошу голосувати. Хто підтримує цей проєкт рішення? Прошу голосувати. Одноголосно. Зробимо перерву. То, проти чого ми боролись, свершилось сьогодні. І Нацсовет там з нарушеннями всіх законів, с нарушением Конституции, потому что они полномочий не имеют члены Совета, и они, тем не менее, рассматривают и принимают решения. Со всеми этими нарушениями и политической мотивировкой они приняли решение об отказе нам в продлении лицензии. Фактически лишили нас, Славянский телеканал, цифровых лицензий. И цифровые лицензии по закону, они автоматически продлеваются до дня рассмотрения этого вопроса, если был пропущен срок его рассмотрения. И поскольку сегодня он был рассмотрен, то наши лицензии заканчиваются сегодня. Розправою влади над незалежним каналом назвали рішення Нацради в опозиційній платформі «За життя». Діло в тому, що на наших глазах сьогодні методично уничтожають свободу слова. На наших глазах сьогодні виконують розпорядження, яке озвучено ще по уничтоженню каналу «Ньюсман» 112. Тільки тому, що вони виражають друге мнення. А у Батьківщині вважають позбавлення 112-го ліцензії небезпечним для країни прецедентом. Довести порушення мовником законів так і не змогли. Натомість обрали тактику формальних зачіпок. Бо таким самим чином можуть позбавити можливості мовлення будь-яке інше ЗМІ. Більше того, знаючи про можливості припинення роботи ЗМІ подібним чином, і працівники тих медіа, за якими ще не прийшли, стануть стриманішими у пошуках правди і критиці. Можливо, саме у цьому і полягає прихована мета сьогоднішніх дій Нацради. Відреагували на події і в Офісі Президента. На Банковій заявили про свободу слова і повідомили, незабаром склад Нацради оновлять. Офіс президента України стежить за ситуацією щодо телеканалу 112 «Україна». Переконані, що свобода слова є невід'ємною частиною демократичної держави. Водночас усі мовники мають дотримуватися законодавства та умов ліцензії. Незабаром буде оновлено склад Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Сподіваємося, що це допоможе унормувати ситуацію на телевізійному ринку відповідно до закону і базових принципів демократії. Слова основних висновків і перевірки СБУ поінформувала, жодних підстав для введення санкцій проти каналів «Ньюсван» 112 України не виявлено. Це вранці з'явилося повідомлення, ввечері повідомлення на сайті РНБО з'явилося ще одно, що на даний момент не виявлено, але там СБУ працює і... Перевіряє далі, шукає, щось шукає. Так, я хочу зараз попросити колег вивести на екран повідомлення, яке зараз процитую. Чому ми зараз говоримо про 112-й? Сергій Костинський, буквально вже декілька хвилин тому, а це один з членів Нацради, я хочу сказати, що він є один з локомотивів війни з 112 України, з Ньюзваном, написав сьогодні... 0000, цифрове ефірне мовлення, телеканалів Аріадна ТВ, новий формат ТВ, вибір ТВ, лідер ТВ і партнер ТВ, які мовлять з використанням емблеми 112 Україна, буде припинено за наслідками рішення Національної ради про непродовження терміну дії їхніх цифрових ліцензій. Сьогодні в нашій студії генеральний продюсер телеканалу 112 Україна Артем Арчевський. З паном Артемом ми не одну добу провели в Європі, в Європейському парламенті, спілкуючись з євродепутатами, намагаючись донести ту ситуацію, яка, кричущу ситуацію, яка сталася навколо телеканалів «Ньюсван» та 112. Нас там почули, не так добре чують тут, на жаль. Артем, будь ласка, вам слово. Ну, як говорить Костинський, вже за півгодини цифри 112 не буде. Что далее? На что чекать глядачам? Ну, смотрите, давайте, во-первых, расскажем, что такое цифровая лицензия. Да? Цифровая лицензия – это Т2, так называемая. По большому счету, это покрытие в маленьких городах, в селах, там, где у людей… Это самый дешевый способ доставки сигнала, ну, для людей, да. То есть приставка Т2 стоит намного дешевле, чем спутниковая тарелка, чем что угодно другое.
На данный момент за сентябрь месяц доля вклада цифрового вещания в общие показатели телеканала 40%. То есть канал на 40% меньше зрителей смогут смотреть теперь телеканал, к сожалению. Это не значит, что канал закрывается или что-либо происходит. Канал продолжает вещать через спутник, канал продолжает вещать через кабельные сети. Его, конечно же, в том числе можно смотреть. За титул чемпиона UFC в легком весе. Если смотреть, а дальше будут спойлеры. Чудо не произошло. Как Хабиб и сказал в своем интервью перед боем, буду валить. Так он и делал. Давно у 112 канала в принципе непростая история отношений с... И уже после первого перевода показалось, что Хабиб задушит Дастина. Но Порье выдержал натиск. Первый раунд за чемпиона. На 100% полностью политически мотивирован. Если последние 5 лет там была борьба с господином Порошенко. Второй раунд начался в пользу Порье. Дастин все же смог использовать свой шанс. И подмять под себя телеканал. То есть сейчас мы вышли на новую стадию борьбы с нынешним президентом, с его офисом. Хабиб пропускает удар. Порье почувствовал кровь и ринулся добивать, нанося удар за ударом. Но Хабиб быстро пришел в себя и снова перехватил инициативу. Что такое информационный телеканал? Тоже хочется, чтобы зрители понимали, как это работает. Информационный телеканал выступает, по большому счету, площадкой для высказывания мыслей. Вот мы можем видеть это здесь сейчас. Там сидят представители разных политических сил, у которых у каждого есть какая-то своя позиция, и они коммуницируют, общаются в диалоге, да, там рождается какая-то истина. Но никого не припевают, никому не закрывают рот. И, видимо, именно это не нравится уже новому президенту, новому офису президента, ну и, наверное, новой Верховной Раде, за ее большую часть. Третий раунд. Хабиб проводит очередной тейкдаун, и Дастин использует свой второй шанс. Хабиб попадает в тиски. Но снова, как бы ни казалась ситуация безнадежной, чемпион выбирается из тисков, и вот уже Порье приходится выживать. В одних руках, суды ручные, уже стали, мы это почувствовали на себе, отмены запрета на увеличение лицензии. Сейчас телеканал 112 будет, конечно же, продолжать какие-то действия в судебной плоскости. Точно так же телеканал 112 будет продолжать. И Хабиб защищает свой титул чемпиона и завоевывает 28-ю победу подряд. Ждем, кто будет следующий. Мы Но, по словам Дана Уайта, следующим должен быть Тони Фергюсон. Международные организации, в том числе и в Союзе журналистов, и в организации... Кто должен стать следующим соперником Хабиба? Мы все говорят про Тони. Как ты думаешь, с пятой попытки получится организовать этот бой? Я думаю, да, что Тони следующий. Определенно, следующий на бой за титул – это Тони Фергюсон. Мы точно так же готовы. Если он этот бой примет, нужно посмотреть, как все будет происходить. Когда Хабиб захочет драться, и захочет ли Тони принять этот бой? Ситуация у наших телеканалов очень похожа. Ситуация у наших телеканалов похожа, но у нас был все лицензии, а у нас... Поэтому у нас пока забрали одну. Всего на второй неделе 2012 года. Подозреваю, что вторая на очереди, все, по крайней мере, выглядит на данном этапе. Мы вже маємо звернення з ради до суду з вимогою позбавити і супутникову ліцензію, єдиною, яка в нас є. Да. Ну, а нам назначена очередная внепланова проверка, точно так же, как и телеканал ЗІК. Да. Да. Дякую, Артеме. Спасибі. Хочеться поставити запитання представниці влади, але перед тим запрошуємо до студії Кирила Молчанова, політичного експерта. Кирило, добрий вечір, спасибі, що прийшли. Пані Роксана. Обирайте будь-яке вільне крісло. Привіт, Вікторія. Пані Роксана. Отже, про те, як все це відбувалося, ви знаєте, що Нацрада одноголосно за це рішення проголосувала, як за те, щоб звернутися до суду про позбавлення нас ліцензії. Три члени Нацради працюють в порушення закону, термін повноважень уже вплинув. Чому це питання досі не виникло на порядку денному? Чому у Верховній Раді його досі не розглядають? Чому члени Нацради, які мали би вже залишитися в минулому, голосують за те, щоб позбавляти канали ліцензії? Мені здається, що ми з вами це обговорювали. Так, але час пройшов, і після того, як за нас проголосували, проголосували за 112. Проти, точніше, нас і 112. Дійсно, в них вже сплив строк повноважень. І дійсно, ми їх не призначали. Для того, щоб
призначити нових членів Національної ради, які будуть дійсно політично незалежними і професійними. Ми пропонуємо ухвалити новий закон про призначення членів Національної ради. І після ухвалення цього закону ми це зробимо. Скільки ще каналів встигнуть закрити, доки ви це зробите? Ну, дивіться, 112-й канал же ж не закрили. Я, наскільки мені відомо, що це трошечки маніпуляція про закриття каналу, тому що позбавили ліцензії регіональних мовників. Ви розумієте, що не у кожної бабусі є можливість купити тарілку супутнику? Так, пане Артем. У мене к вам вопрос. Ви признаєте, що троє членів Нацради, дійсно, там у них закінчились повноваження, вони нелегітимні. Так легітимен ли орган? Легітимне ли його рішення? Легітимне ли відзив ліцензії у нас? Рішення легітимна ли подача в суд на телеканал Ньюзван? Дивіться, ну оскільки є процедура призначення і звільнення, коли якщо вони не є звільненими, то він легітимний. Ну у них закінчились повноваження. Ви ж самі говорите, що у них закінчились повноваження. А те, що ви говорите по поводу того, що назначимо нових, і заодно давайте я переведу на чоловічий язик, є проект законопроекту о розширенні повноважень Нацради. Ви іменно об этом говорите, я подозреваю. Що таке розширення повноважень Нацради? От зараз у телеканалу Ньюзван, да, там Нацрада обратилась в суд з просьбой розглядання лишення ліцензії. Когда будут расширены полномочия, а судя по тому, что у нас все голосуется как бы с первого раза, да, есть монокоалиция, то они, ну, скорее всего, будут расширены, то Нацраде не нужно обращаться в суд. Они вот так вот с голоса могут внести вопрос, ну, да, я немножечко упрощаю, могут внести вопрос, проголосовать и все, день в день. Этого нет. Нет лицензии, канал выпадает из эфира, так как сегодня мы выпадем там через полчаса. Да, є уточнення в Юрія Павленка. В минулому скликанні він працював в Комітеті з питань свободи слова та інформаційної політики. Зараз в Комітеті з гуманітарної та інформаційної політики. Прошу. От, на жаль, немає бар'єрів. Угу. І дуже б хотілося, щоб за одним бар'єром був представник Національної ради, який би публічно, не ховаючись за столом і колегіальною безвідповідальністю, або за постами у Фейсбуці, представили свою позицію. А так вони поки що ховаються під лавкою. Це тільки підтверджує, що не все там так чисто юридично, це що це все-таки політичне замовлення, і вони самі не готові публічно сьогодні за свої рішення і щодо Ньюзвани 112-го відповідати. Замовлення? Політичне замовлення сьогоднішньої партії влади. Я не виключаю Офісу Президента. Давайте. Чому? От ви говорите, ви закон якийсь ухвалите, приймете. Да, він прийнятий в першому читанні. А скажіть мені, будь ласка, що заважає сьогодні в Верховній Раді виконати норму діючого закону, статтю 5 закону про Національну Раду з питань телебачення і радіомовлення, оголосити конкурс і вже почати процедуру обрання нових членів Національної ради з питань телебачення і радіомовлення? В даному випадку я говорю, що з однієї сторони Нацрада виконує, стара Нацрада виконує доручення по закриттю неугодних каналів, а в цей час бездіє Верховна Рада, керівництво Верховної Ради і керівництво Комітету гуманітарної інформаційної політики, в повноваженнях яких почати процедуру конкурсу, штучно затягуючи цей процес тим, аби дати можливість розібратися з каналами. Далі, дивимося, що ж там за закон пропонує сьогодні партія влади. А партія влади пропонує зробити Національну Раду гірше, ніж є сьогоднішній склад. Зробити її повністю контрольовану однією політичною силою. Тобто повністю ліквідувати навіть умовну незалежність регуляторного конституційного органу. От що пропонує сьогодні партія влади. Щоб навіть дискусії було, які були в цьому складі Національної Ради. Далі що пропонується? Пропонується, до речі, цим проєктом закону, який може бути на наступному тижні проголосований, що повноваження членів Національної Ради цієї, яка зараз засідає до конкурсу, вони легітимізуються. Вони продовжуються до обрання нових членів Національної Ради. Тобто таким чином, я так розумію, партія влади сьогодні визнає, що вони нелегітимні, ці члени Національної Ради. Ну, де чітка реакція керівництва держави, гаранта прав і свобод людини і громадянина на беззаконня органу влади, який сьогодні перевищує повноваження і фактично загрожує
основній демократичній свободі, свободі слова в Україні. Немає. Привіт, друзі мої. Це легке розвлекательне відео по мотивам одного розслідування. Офісу президента. З вами Антон Швець. Заперечення є в чотирьох реченнях, три заперечення. Є одне Анатолія Ширія. Ну, в этот раз кусоночная невеста Анатолий нас всех раскрыла, и я решил записать ответное видео. Многие считают Анатолия Ширия журналистом или расследователем. Сейчас я на примере одного маленького расследования покажу вам, что это не так. Пересядем, так сказать, с обучающих видео на лицо Ширия. Время пришло. Как вы помните, у Национального антикорбюро есть Рада громадського контролю. Специальный орган общественного контроля, который приглядывает за этим самым бюро. В эту раду проходят электронные выборы. Каждый гражданин Украины при помощи почты и телефона может проголосовать за своего кандидата. Прошлые выборы в Раду громадського контролю НАБУ, проходившие в марте 2019 года, оглушительно выиграли кандидаты от Демократичної Сокири та Руху ветеранів України. Тогда мы взяли 14 мест из 15. Это были не первые выборы в РГК НАБУ, которые мы выиграли. В прошлом созыве мы взяли 3 места из 15, и причем три из трех наших кандидатов прошли и заняли первые три места. Но тогда почему-то Анатолия эти выборы не интересовали. Анатолий Шарий в своем недавнем видео заявил, что выборы в Раду громадського контролю НАБУ в 2019 году были сфальсифицированы. И в поддержание своей версии привел данные открытого лона голосования, выложенного на сайте самого НАБУ. Ой-ой-ой, как же так вышло? И Шарий даже сделал заявление о преступлении своему кентуле, портнову в ДБР, и сказал, что это все нужно расследовать. Я обращаюсь к ГБР, правоохранительным органам, МВД не рабочие, поэтому можем о нем не говорить, с официальным заявлением. Замечательное дело, давайте-ка остановимся на нем подробнее. Смотрите, это скриншот открытого лога голосования на сайте НАБУ. Как вы можете заметить, часть букв в адресах электронных почт и часть цифр в номерах телефонов заменены на звездочки. Это сделано для того, чтобы сохранить персональные данные участников голосования. Какой же вывод делает из этого расследователь Шарий? Анатолий Шарий говорит, что все почты, начинающиеся, например, на буквы «Алекс» и заканчивающиеся на буквы «ИЛ.ком» со звездочками посередине, это одни и те же почты, в смысле одна и та же одна почта, с которой якобы шло фальсифицированное голосование. На этом строится все расследование Анатолия Ширия. Ну, то, что это одинаковые почты, в смысле одна почта, это, конечно, сильное предположение, проверять я его не буду. Нет, буду. Ведь имейлы, начинающиеся с букв «Алекс», могут иметь Александр, Александра, Алексей или люди с фамилиями Александров, Александрова, Александрович, Алексеев. Ну и так далее, там тысячи вариантов. Аналогично, Анатолий Шарий делает смелый вывод о том, что почты, начинающиеся на буквы «Серг», «Ирин», «Рома», «НАТО» и так далее, это тоже одна и та же почта. Но это бред, это просто разные имейлы, а последние буквы у них совпадают, потому что EL.com — это на самом деле Gmail.com, самый популярный почтовый сервис. Ну, на Mail.ru же им регистрироваться. То, что это разные почты, доказывает другой столбик в логе голосования. Столбик, которого Анатолий Шарий предпочел не заметить. Это столбик с номерами телефонов. Так как арабских цифр существенно меньше, чем латинских букв, то каждой почте со звездочками соответствует уникальное сочетание телефонов даже со звездочками. Каждая почта с каждым телефоном. Анатолий Шарий говорит, что почта была одна. Ну, там не совсем одна, их было там несколько, по-видимому, не больше 10 там, или 15. А айпишники менялись при помощи какого-то там, значит, там VPN, да, или что-то вроде такого он заявляет. Анатолий, а телефоны как менялись? Тысячи и тысячи телефонов. Но столбик с телефонами Анатолий предполагает,
предпочел не заметить, потому что иначе расследование не клеилось. Так бывает, когда никакого расследования нет, а сначала есть заказ, и под готовый заказ, и под заранее известный ответ подгоняются факты и данные. Но даже незамеченные телефоны являются самым большим фейлом расследования Шария. Есть вещи еще веселее. Так как Шарий считает, что все цепочки, начинающиеся там, на серк и заканчивающиеся на el.com, это одна и та же почта, он утверждает, что с этой почты голосуют одинаково. Ну, потому что это вроде как фальсификация. Удивительное совпадение, да? И голосуют с этого имейла 300 раз, именно как раз-таки за тех, кто прошел с огромным отрывом. Но это не так! И это очень легко проверить. Смотрите, вот серх голосует вот так, а вот серх голосует обратно. Вот Алекс голосует вот так. А вот Алекс голосует противоположным образом. И все это очень легко проверить, это в одном логе. Это реально легко заметить даже за там, те 3,5 минуты, которые, как говорит Анатолий, он потратил на это расследование. Ты просто берешь, открываешь и смотришь. Ну, то есть, если бы Анатолий Шарий не занимался рисованием прикладного результата, то он бы на самом деле очень легко это заметил. Вот. Или если бы он спросил кого-нибудь, кто участвовал в голосовании. Он бы тоже все это легко узнал. Но в этом, по-видимому, не было необходимости. Короче, основной тезис Анатолия был в том, что все это одна и та же почта. Ну, в смысле, одни и те же почты. И голосовали с них одинаково. Нет, не одинаково, долбан! Разуй глаза! Как вы видите, это целая куча разных людей, которые голосуют совершенно по-разному. Это тысяча человек, самых разных, с разными телефонами, с разными айпишниками. И все это замечательно доказывает то, что Шарий балабол. Теперь, что же до заявления Анатолия Шария в правоохранительные органы его друга Портнова, ну, в смысле, в ДБР. Немного расстрою Анатолия Шария. Дело в том, что опубликованный открытый лог голосования является уведомительным документом. По большому счету, он нужен для того, чтобы каждый человек мог зайти и проверить, учтен ли лично его голос. Потому что ты-то знаешь свою почту, знаешь свой телефон, и знаешь примерное время голосования, и знаешь, за кого голосовал. Ты просто заходишь, открываешь документ, смотришь и проверяешь. Именно для этого нужен открытый лог. А у НАБУ, у СБУ и, возможно, даже у ДБР есть полный лог голосования с полными почтами, с полными телефонами и со всеми еще остальными данными, которые собирала система во время голосования. И в этом полном логе легко видно, что это десятки тысяч совершенно разных человек из разных мест, которые по-разному голосуют. И поэтому здесь нет никакого преступления. Это было известно еще в марте и на прошлых выборах. И каждый выборы в Раду громадського контролю НАБУ проходили под весьма плотным контролем антикоррупционной тусовки, которая нас не очень любит. Если бы там были какие-то накрутки и фальсификации, а бывали, кстати, в прошлом, при первых голосованиях еще давным-давно, накрутки и фальсификации, осуществляемые другими людьми, они были очень мгновенно и быстро раскрыты. Именно благодаря открытому логу голосования. Именно благодаря тому, что кроме открытого лога есть еще и полный. Ну, собственно говоря, да, прошли до выборы в Раду громадського контролю НАБУ. Я видел, Анатолий записал еще одно видео, мне скинули. Ну, что ж, рады, что можем позволять вам снимать дополнительные расследования с минимальным трудом. Щире бажання взяти під контроль засоби масової інформації і через них формувати у людей таке бачення, яке було б вигідно тим чи іншим політичним силам. Але є у чинної влади, ви це хочете сказати? У будь-якої влади. А. У будь-якої влади дана нинішня влада просто не є ні виключенням. Хоча нам би, мабуть, хотілося, щоб нинішня влада була виключенням, щоб вони трошки інакше себе поводили і були готові жити в плюралістичному інформаційному полі. Потім далі. Що таке ЗМІ будь-яке? Ми звикли от говорити, і пан представник 112 каналу говорить, що це нейтральний носій. В ідеалі так воно і мусить бути. Насправді, ми ж прекрасно знаємо, що є прайм-тайм, є не прайм-тайм. Є когось можна покликати в прайм-тайм, когось не в прайм-тайм. Ви в прайм-таймі дуже часто, в нашому протистоянні, в українському форматі, в інших ток-шоу. Я не хочу, я не говорю, що хтось щось робить неправильно. Я просто хочу сказати, що насправді ну, засоби, за допомогою яких можна досягати якихось цілей, вони значно ширше. Але тут ну, є інша історія.
Ви сьогодні, я не знаю, читали, не читали інтерв'ю пана Бородянського, ну, нового, да, профільного міністра, який взагалі договорився до того, що ми маємо ввести відповідальність, кримінальний кодекс за маніпулювання громадською думкою. Слухайте, ну наступний крок буде притягання до відповідальності за мислі преступлення, да, як у цього Орвела. Мені здається, що це дуже небезпечна тенденція. А тепер щодо цієї конкретної... Цей крок майже ввели. Пам'ятаєте, Порошенко хотів закривати сайти через клітку? Так, ну так. Хотів, але то, знаєте, тільки ще подумав, а тебе вже посадили. Але це є просто маячня. Це означає, що хтось не готовий в публічній дискусії відстоювати свої позиції, що значно легше просто виходити на підготовлену аудиторію, мовити в одному режимі, себто я говорю, ви слухаєте. Але в 20 столітті, так не в 21 столітті, ця схема все одно працювати не буде. Тому, аналізуючи ці от спроби, тут, до речі, є політичний аспект і правовий аспект, ну, чи є там формальні юридичні підстави? Ну, якщо б не були, б знайшли, нема питань, це не проблема. Але з точки зору політичної, знаєте, я пригадую, коли вбили одного з потенційних спадкоємців престола в часи Наполеона, да, то мені з внутрішніх справ сказав одну фразу. Це не злочин, це значно гірше, це помилка. Так от, оцей крок, він є абсолютно помилковий. Тому що, в принципі, 112 канал як вів мовлення, так і буде вести мовлення. Це важкий удар, да, складно, але, в принципі, переживуть. Ну, тобто, я думаю, ви переорієнтуєтеся, знайдете механізми, майданчик не буде втрачено. Але іміджевий удар, ну, по нинішній владі, буде дуже потужним. Причому він абсолютно, ну, скажімо так, авчинка виділки не стоїть. Тобто той результат, спасибі, який вони нібито досягли, він абсолютно, ну, нічого не додає. Тобто, грубо кажучи, все одно, скажімо так, що ви, типу, мовчить, а ми будемо говорити в одному режимі. Ну, так це не так буде. Кирило Молчанов. Да. Доброго вечора. Добрий вечір. Насправді, якщо вже казати про, продовжувати цю тему, то, воно, на жаль, ситуація така, що начебто вже Петра Олексійовича як президента нема, так, але справа його... А діло його живе. Справа його живе, так. Да. Діло пережило. Тому що, як, по суті ж, початки ось цих, як вони називаються, те, що там Нацрада виписувала, так, каналом, це ж при ньому було, так, це просто зараз фінальна стадія була. І ось це якраз і викликає глибоке занепокоєння, що в нас, на жаль, залишається спадковість влади у одному принципіальному бажанні – перетворювати засоби інформації на засоби офіційної, по суті, пропаганди. Так? Тобто, щоб існувала якась державна позиція, вона була донесена, як... Свого часу дуже казали про Орела, і Пілєвін писав про так звану медіакратію, так? І цього, я так розумію, дуже боїться якраз представники нинішньої влади, котрі завдяки медіа і, по суті, отримали абсолютну владу, так? І тут тепер зараз треба її контролювати, щоб дійсно можна було отримувати рівень довіри, популярності і так далі. Щодо Нацради, ну, на жаль, ситуація така, що щодо довіри. Вадим казав, так у нас яка може бути довіра до органу, якщо половина суспільства не знає, а за чим він взагалі в 21 столітті потрібен, ця Нацрада. Це, по суті, в наших реаліях це орган цензури. Так, у цивілізованих країнах, ну, навіть згадайте нещодавно зустріч Трампа з Зеленським. Трамп взагалі може називати деякі ЗМІ фейк-ньюс, але йому і на думку не спаде шукати формальний юридичний причини чи якийсь зачіпку, так, щоб можна було там позбавити їх ліцензії. Ну це просто нонсенс. В розвиненій демократії. І там принцип інший, що людина, я думаю, тут вже цю думку казали, голосує пультом. Так, ну, а якщо є питання до контенту, то це питання до там Служби безпеки, відповідно, там до якоїсь фінансової розвідки, якщо там питання є інвестиції. Ну це точно не повинна бути якась ієрархічна структура, котра буде, по суті, карати одні канали, а інші за такі ж самі порушення, як там, той же, до речі, п'ятий канал створювався по принципу регіональних ліцензій. Там на те, що чомусь очі заплющували. І навіть в часи Януковича його ніхто не закривав, цей п'ятий канал. Так, тому в мене викликає глибоке занепокоєння, що, на жаль, ось це такий пробний шар був, так, тому що я так розумію, що потім будуть суди по іншим ліцензіям і вже там по супутниковим. Потім є ж справа по News One, де взагалі вона настільки абсурдна, що там зачіпка не до каналу, а до того, що казали гості в студії. Ну, це ж, по суті, приватна думка людини, так? Але чомусь хочуть позбавити ліцензії сам телеканал. Тому ситуація абсурдна. Я би дуже хотів, щоб монопартійна більшість переглянула цей законопроект про Нацраду. Тому що там
її функції не те, що звужуються, вони розширюються ще і на інтернет-ЗМІ. І це взагалі такий монстр, який буде контролювати абсолютно всі засоби масової інформації. Це є ненормальним в 21 столітті в розвиненій демократії, до якої Україна прагне європейського типу. Дякую, Кириле. До Дениса Гороховського хочу звернутися. За цікаву іронію долі, рішення по Нацраді було щодо позбавлення цифрової ліцензії саме в день народження Петра Олексійовича. Ну, всі пожартували, да, що ось такий подарунок зробила Нацрада, але, ну, тим не менш, серйозно, да, за 8 хвилин телеканал 112 зникне з цифрового мовлення, і це серйозний сигнал, сигнал про що? Это однозначный негативный сигнал, но я сейчас бы хотел немножко на других вещах акцентировать внимание. Первое, о том, что это искусственная и ситуация и внимание только к отдельной группе каналов, которые при предыдущей власти не были, я не могу назвать ни News One, ни 112 оппозиционными каналами, потому что это нейтральные каналы, они не поддерживают, но они не были комплементарны к власти никогда. И, но власть давали высказаться. Давали. Но я сейчас не о том. Сотрудники 112 канала, я точно знаю, еще два месяца назад уже знали, чем закончится ситуация, и даже региональные журналисты уже имели приблизительное представление, как они будут дальше работать. Я думаю, с News One для вас тоже решение не стало сюрпризом, и вы были готовы к нему гораздо раньше, чем это вышло в публичную плоскость. Говоря... Спасибо. Так, и так. Второй мой тезис так. О том, что Нацрада. Существует одна гипотеза. Мне всегда кажется, что любое действие должно иметь какую-то цель. Оно должно быть желательно логичным. И я пытался понять, зачем, ну, откровенно прессуют, давайте называть вещи своими именами, прессуют несколько телеканалов украинских. И есть гипотеза. Я сейчас не готов говорить, насколько она правдива, но она достаточно интересна для того, чтобы ее озвучить. Сейчас руками Нацрады Порошенко, по сути, загоняют в угол три телеканала. Я считаю, что ну, ЗИК — это вопрос времени исключительно. Потом новый состав Нацрады возвращает статус-кво. Но для того, чтобы вернуть статус-кво, власть будет с собственниками каналов договариваться о каких-то более лояльных условиях. И в случае наличия таких договоренностей новая Нацрада возвращает статус-кво, возвращает лицензии. При этом власть говорит, что мы за демократию, мы за свободу слова, а это были попередники. Ну, так, зрозуміло. Те ж саме робив Порошенко. Час, він, час, Вадиме, дякую. У нас декілька хвилин. Щодо голосування. У нас декілька хвилин. Ще не сказав Олександр Колтунович. Тільки на третьому році повноважень Порошенка це робив. Дякую, Олександр, прошу. Дивіться, я ще хочу сказати, я мав можливість, ми вже про це говорили в цій студії, я мав можливість, я хотів би з глядачами поділитись, я був із цього боку, як глядач, як учасник ток-шоу, але так і склалось в житті, що я був і мав можливість вести авторську програму на телеканалі News One. Я хочу висловити слова підтримки, тому що це досить потужний професійний колектив. Я хочу сказати, що це сильна команда, і от я, знаєте, я людина православна, я от пам'ятаю вислів, ви сьогодні приводили різних людей, я згадав якраз патріарха Святійшого Олексія II, який казав в останньому інтерв'ю своєму, він сказав останні слова, що у кожного свій крест, і кожному Господь помагає нести його крест, і креста не буває вище чоловічих сил. Так от я в цьому питанні хочу сказати, що нам по силам пройти і ці випробування, і ми всі разом спільно будемо підтримувати ці телеканали, як глядачі, як команда, як інші. І ми будемо робити все для того, щоб пройти спільно всі ті складні випробування, які сьогодні випадають на долю цих телеканалів. Дякую. Валерій Димов, будь ласка. Сьогодні свято. Ну, я також міг би згадувати Святе Письмо, міг би згадувати патріархів давніх, міг би говорити про громадську думку і роль жеста і слова в формуванні громадської думки. Міг би цитувати, там, я не знаю, Сократа на його промові. Ми не сумніваємось в ваших здібностях. Юргена Хабервеса, який говорив, що таке громадська думка і засоби масової інформації. Але я зацитую сам себе. Тут сидів Разумков, а я сидів там. І коли всі його хвалили, пам'ятаєте, да, пане Василю, я сказав, що зараз вони вас хвалять, потім вони вас будуть обіймати, потім душити, а потім колоти. А тоді, коли будуть вас виносити, я відійду в сторону. Тому я зараз виконую свою обіцянку, я відходжу в сторону.
І для того, щоб відійти в сторону правильно, я скажу, що закон один для всіх. Давайте виконувати закон. Коли не знаєш, що робити, виконуй закон. Дякую. Юлія Пілецька, будь ласка. Хочеться продовжити в площині політичної дії. Закон один для всіх. Або якщо зараз у нас політичний стиль турборежим, то може бути турборежим один для всіх. Якщо ми маємо Центральну виборчу комісію, яка з точки зору нової команди не відповідала вимогам часу, і попри суперпозитивні висновки Європейського співтовариства, моніторингових організацій і так далі, була замінена як така, що не відповідає вимогам часу, і ми бачимо публічну позицію Зеленої команди, що такою самою є Нацрада, адже вони засуджують. І мені трошечки дивно чути все-таки аргументацію від шанованої мною Роксоляни з приводу того, що а канал вже не закривають, адже всього за кілька хвилин канал згасає для половини своїх глядачів. Тобто для цих людей фактично це закриття каналу. І от ось ця певна така ізуїцька позиція влади, яка начебто однією рукою засуджує, а іншою рукою дозволяє статися неправомірній дії, ось ця Нацрада в статусі кульгавої качки з роллю мавра, який має виконати свою неблаговидну місію перед тим, як піти, це от, говорячи м'якою мовою політичного дискурсу, про яку нам пропагував пан Пальчевський на початку, це не дуже ні очень, як він казав, і навіть очень ні очень. Зрозуміло. І тому треба прискорюватись. Mm-hmm. Турборежим, так турборежим. Да. Що ж, за дві хвилини з цифрового сигналу зникне телеканал 112 Україна. Бачимо, ми зараз виведемо його на екран. Зараз очевидець 112. Тарас, будь ласка. Нова влада, примочки старі, я б сказав так. Коли у нас є політична доцільність оголосити, що знов-таки про ЦВК, у нас знаходиться швидко 300 голосів. Коли нам потрібно вигнати Луценка, який теж у нас на 6 років обирався, ну так, у нас теж швидко воно знаходиться. А коли нам треба поміняти, там же ж дві особи може поміняти Нацраду, президент і Верховна Рада. А враховуючи, що це де-факто одна і та сама контора, то ви давно вже можуть це зробити. Та? Тим більше Гаркавенка, якщо не помиляюся, тоді указ окремий був Зеленського, і його витурили з Нацради. Тому в даному випадку це, звичайно, що я розумію позицію влади, вони розуміють, що таке телебачення. Тому що якби тоді Порошенка забрав у Коломойська 1+1, то Зеленського не було б. І не було б взагалі цієї зеленої команди. І тому вони намагаються залізти скрізь, намагаючи використовуватися всі різні такі відмовки, що начебто вони не можуть нічого. Може все поміняти, вони в дійсності хочуть встановити монополію в країні. Все. Дякуємо, пане Тарасе. Якби ми когось хотіли закрити, ми би закрили прямий або п'ятий канал. Там кожен день на нас виливають помиї. Так, то... Але ми їх не закриваємо і не чіпаємо, і ходимо до них. То на другому увага на екран, панове, ось що зараз бачите всі, хто мав раніше доступ до каналу 112 в цифрі. От так. Яка зараз, власне, картинка. Дякуємо шановним учасникам і дякую всім глядачам і телеглядачам за підтримку телеканалу 112 і телеканалу NewsOne. Це не кінець. Телеканал продовжує працювати. Ви можете знайти його в кабельних мережах, з допомогою супутника, в інтернеті. Це не кінець нашої боротьби. Ми будемо стояти на тому, що ми маємо право доносити вам слово правди. Тож, будь ласка, залишайтесь з нами і в прямому ефірі, і в цій студії, і в інших студіях. Ми дякуємо вам за довіру. І не прощаємось надовго, кажемо вам до зустрічі. Так, протистояння в останньому раунді не було, тому що ми вважаємо, що тут протистояння бути не може, свобода слова має бути. І я думаю, що так думають всі наші глядачі. Отже, побачимось дуже скоро в ефірі NewsOne. Але прямий ефір не завершується прямо зараз. Наша колега, прямо Вікторія Панченко, готова продовжити ефір протистояння і вже в режимі тет-а-тет, один на один поставить запитання, які цікавлять її в нашому ефірі. Тож ми продовжуємо ефір протистояння. Дякую за довіру.
Вікторія Панченко. Дякую, колеги. Я теж хочу сказати, що це не кінець. Ми продовжуємо нашу трансляцію. Це не кінець свободи слова. Ми йдемо і крокуємо до нашого центру погрітися, тому що там дуже-дуже холодно на вулиці, а тут дуже спекотно. Я хочу вас зловити, пані Роксолана. Ви сьогодні так браво відстоювали свою позицію за бар'єром. Я сьогодні пообіцяла людям в анонсі запитати у наших політиків, чи зможуть вони прожити на 1800 гривень в місяць.